Всім привіт! З вами школа на карантині. Сьогодні я вам розкажу іще більше, як заробляти на Shutterstock, Teespring і взагалі як робити рапортну композицію. До речі, рапортна композиція, ми проходимо її із мистецтвознавства. Ви її дуже не любите, тому що вам то нудно і не ідеально і неінтересно. Рапортна композиція, а саме паттерн, він предназначений для фотошопа. Це завдання вкладено в програму мистецтвознавства. І зараз я об'ясню вам так, як мало би бути. Чесно, зранку вже перепробувала безліч варіантів, не все вдавалося, я вчилася від дизайнерів, але я знайшла більш досконалий спосіб, і що в мене вийшло? Ось таке зображення. Так. Таке. Це я робила з різних ляльок. Показувати вам не буду, бо то дуже довго. Там, правда, в мене є недоліки, зараз покажу. Бачите, це треба витерти резинкою і тут клячкою заробити. Будете бачити, я вам потім покажу. Це буде окремий урок. І далі. А, да, це то, що і потім ми зробили той більший. Це дівчатка, які ми використовували. Так, і такий елемент. Про цей елемент я теж вам окремо розкажу, як це робити. Вже було одно відео, але буде в іншому форматі. Добре, з чого ми починаємо? Будемо брати от таку лялечку і будемо создавати документи для паттерна. Цю лялечку ми відкрили файл, відкрити і знайшли те, що ми хотіли. А тепер нам треба, коли вже він відкритий, файл создати. Тут собі пишемо, ой, чекайте. Так, тут собі пишемо пікселі. Отут ми їх настраємо, бачите, нам треба пікселі. І вводимо дані. Хай буде 3000 на 3000. Лялька велика, не знаю. Добре, буду робити як простіше. Подивитися потім, як на других було відео або у других варіантах. Що далі? Колір RGB, 8 біт, прозорий, все так, як у мене. Подивилися, називається він у мене без імені, у вас як хочете. Окей. Так, маємо її, да? Уже робочу зону. Потім ми беремо нашу дівочку, де вона? Виділяємо її. Так. Ctrl-C, в мене KMD, тут, так, шукаємо без імені, 8, да, і Ctrl-V, так, зараз я цю включу, бо щось не та була включена. Далі, Ctrl-T і зменшуємо, бо вона велика. Перетягуємо, трансформуємо. Так, тут ми можемо, коли кругла, бачите, можу я покрутити, як мені подобається. Передвину її. Ось так, да? І приміняю. Примініть. Потім, для того, щоб не брати знову велику, я візьму і цю знову виділю, да? Ctrl-C, Ctrl-V. Бачите, в мене постійно создаються нові слої, хай будуть, потім ми їх зв'яжемо. Стрілочка, перетягую, Ctrl-T, ми будемо робити постійно одні і ті ж самі дії. Так, перетягнула її в цей куточок, так. Примініть. Знову
Ctrl-V, вона вже у нас є скопірована. Знову Ctrl-T. Так. В цей куточок і перетягуємо. До речі, якщо у вас щось не так, відкриваємо окно, шукаємо історію. У мене зараз історія тут. Подивіться, які в мене виставлені галочки. Оці галочки мають бути у вас, туди у вас інтерфейс буде такий же, як і в мене. Так, якщо у вас щось не так вийшло, ви заходите в історію, зараз вона в мене тут, і просто будете йти на сходинку вище. Так, розібралися з помилками. Примініть. Знову Ctrl-V, тому що ми вже її були скопірували, да? Знову Ctrl-T, ми її трансформуємо. Так, оп, перекрутилася. Так, є в мене дівчинки, котрі всі дивляться в одну сторону, да? Примініть. А що мені зробити, якщо я хочу, щоб я, вона була віддзеркалена? Так, знову Ctrl-V. Ну, давайте. Тоже Ctrl-T нажимаємо. І для того, щоб вона себе віддзеркалила, мені треба праву кнопку миші і пробуємо її відражати. Або по горизонталі, або по вертикалі. Давайте, пробуємо. Все, я її відобразила. І вона в мене вже дивиться, бачите? Одна на одну дивляться. Зараз я покажу. Бачите? Відобразилася. Що мені треба, щоб було трошечки інакше? Так. Ну, давайте, хай це буде так посередині. Буде такий простий паттерн для того, щоб урок був не надто великий, довгий. Примініть. Давайте тепер цю маленьку покопіруємо. Оп, так треба. Знову Ctrl-C, Ctrl-V. О, Ctrl-V. Тут є. І знову Ctrl-T. Сюди. Хай буде. Меншу і робимо. Давайте, щоб не було пустих місць. Чи його так розвернути? Ну, най буде верх ногами. Так. Стрілочка. Примініть. Знову Ctrl-V. Перетягуємо. Ctrl-T, бо ми її хочемо трансформувати, змінити. Да. Оп, посерединці я рухаю, тому вона не рухається. Треба так. Ну що, ще чуть-чуть вас помучую. Так, повторимо це. Ctrl-V, тому що треба заповнити нам усі ці пусті пространства. Давайте знову Ctrl-T і отобразіть. Попробуємо по горизонталі. Все. Приміняємо. І аби було скоріше, знову виділяємо цю. Опа, неправильно я її виділа. Як я її виділяю? Я забула вам сказати. Зажимаю праву кнопку в миші, тримаю і тягну. Відірвала. Все, вона в мене виділена. Ctrl-V. Беру стрілочку, тягну її. Так. Хочу її поміняти в розмірі. Ctrl-T. Опа, я її недобре трансформую, тому що я держу Shift. Його не треба було держати. Ну, не біда, вона чуть-чуть інша стала. Все. Примініть. А далі починається саме цікаве. Що ми робимо? Дев'ятий слой у нас виділений. Нажимаємо Ctrl. У мене ця кнопка, у вас інакше. Нажимаємо
до самого низу, оп, не пропускаємо. Всі слої ми об'єднуємо. Все легко, просто може нудно. Але скоріше, ніж намалювати. Так, права кнопка миші, об'єдніть слої. Па-бам! Все. У нас вже є об'єднані слої. Дальше. Беремо виділення. Стараємося стати на середину. Виділяємо так, щоб всі краї були. Бачите, щоб мені дуже важливо, щоб починалося звідси, щоб потім не витирати резиночкою. Знову. О, чекайте, хай я покладу зарядку. Сідає в мене комп'ютер. Зараз виробиться все. Так, Ctrl-T, праву кнопку в миші, отразіть по горизонталі. Па-бам! І Enter. Молодці! Далі. То же саме. Беремо акуратно. Дивимося, де середина, бо якщо розріжемо ляльку, треба буде потім штампом все підбирати, підмальовувати. Так. Ей, виділилося, молодець. Ctrl-T. Знову права кнопка миші, отразіть по горизонталі. Молодці. Enter. Все, кстати, оце і Enter – це одно і то же. Далі. Тепер нам треба ще отразіть. Знову шукаємо серединку. Так. Ctrl-T. От отразіть уже по вертикалі. Два рази було по горизонталі, а тепер по вертикалі. Молодці! Enter. Знову дивимося акуратно ці частинки, щоб починалося з краю, зліва, тут ми заціпили нам хорошо. Так, Ctrl-T, отразіть по вертикалі. Молодці! Так, що ми робимо? Так, тепер ми заходимо в редактор. Або ні, снять виділення, відмініть виділення, супер, ми молодці. Редактування, определіть узор. Так, узор 4. Добре, хай буде узор 4. Окей, і що у нас вийде? А тепер ми создаємо найвеликий документ. Создать. Так, то у нас був на кіко. Давайте на 9 на 9. 9000, раз, два, три. На 9000, раз, два, три. Все зберігаєте, як в мене, пікселі, біти, дюйми, все, як у мене поділилися. Молодці, запам'ятали без імені. Окей. Ну, і що ми робимо? А далі? Далі заливка. Тут є. Між клячкою, резинкою і інструментом розмиття. Якщо у вас нема, права кнопка миші, є інструмент градієнт, поміняйте його на заливку. Так, заливка. А тут у нас є, у вас може основний цвіт, а ми нажмемо на регулярний або ще на щось там, поки у нас не з'явиться от таке останнє віконечко. І заливаємо ліву кнопку миші і ждемо. Так, що вийде? Без помилок. Та-дам! Так, приближаємося. Так, получилося в нас вроді все без швів, без дурниць. Можете готувати подаруночки. Можете робити, є в нас помилочки. Ось тут. Ми неправильно, бачите? Що ми будемо робити? Давайте
зробимо про це вже інше відео, як ми будемо це все затирати. Да? А взагалі, побачите, які дитячі піжамки можуть бути, постільна білизна з цими якби узором може бути. Що може бути? Обої дитячі. Много чого може бути. І саме головне, що це все можна зробити на комп'ютері і дуже просто. Так що, бажаю вам удачі, терпіння, будьте уважні, не ганьбіться коментувати, то не ви, не у вас виходить, а то я неправильно об'яснила. Я зроблю краще відео, кожен день вдосконалюємося. Окей, дякую за увагу, дякую, що вже все підписали на мій канал. Хто не підписався, робіть це, тому що ми кожен день йдемо до того, щоб бути матеріально незалежними від батьків. І все, зустрітимося на Teespring або Shutterstock. Бай-бай!